Конкурс кулінарної майстерності для учнів 19-ї школи Тернополя не перший. Торік за звання кращої господині змагались семикласниці. Цього року – учениці старших класів. І хоча страви готували не надто складні, втілити в них мали чимало. Дівчата презентують свої салати, оформлення і смакові якості. От три такі у нас. Ну, дається їм 30 хвилин на приготування. За 30 хвилин вони мають вложитися, 30 секунд вони мають розповісти про цей салат, можливо, історію того салату, коли який інгредієнт був, може, коли в якому столітті в салати може прийнято давати його. Жіночу хитрість проявили заздалегідь. Перед початком змагань спробували задобрити журі. Ой, чули, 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 ой, чули, чули, що наші судді люблять і сиропи. Лише після цього хустки на голови, фартухи на пояс і до роботи. Салати обирали шляхом жеребкування. Та й продукти для них підготували завчасно. Проте перше враження справляє саме презентація. Тут вже є над чим попрацювати. Салат викладається слоями. Копчена курка, потім йде морква, потім йде яйце, сир. І також це буде ізюминка, це буде апельсин. Інгредієнти всі прості, але саме головне, я його дуже буду оригінально прикрашати. У мене будуть квіти з яєчного білка і моркви. Я надію, що це буде дуже гарно і смачно. До роботи старшокласниць пильно придивляються молодші школярки. Зізнаються, самі залюбки побували би на їх місці. Я дуже би хотіла брати в цьому конкурсі участь, але беру тільки 9 по 11 класи. Я би дуже хотіла приймати участь у цьому конкурсі. Я би принесла всі інгредієнти для, напевне, для піци. Потрібно, напевне, щось незвичайне, щось цікаве. Можливо, якийсь борщ або суп. Я б дуже хотіла приймати участь у цьому конкурсі і, напевно, приготувала б свою улюблену страву. Це, напевно, салат з креветками, з ананасом. Також там гарнір подається і йде соус спеціальний. Конкурси, в яких зможуть показати свої кулінарні вміння, дівчата ще обов'язково будуть, кажуть організатори. Адже кожну свою випускницю вони хочуть бачити не лише розумною дівчиною, а й доброю господинею.